Повертаємося в студію після реклами. І тим, хто щойно приєднався до нас, повідомлю, що в ефірі програма «Подробиці вибору». Це спеціальна програма, в якій ми обговорюємо актуальні теми, що трохи більше, ніж за тиждень, вплинуть на вибір кожного з нас. І зараз ми говоримо, оголошуємо третій блок нашої розмови, який називається «А що ж нового?». Насамперед представляю, в нас відбулася зміна гостей, майже всіх, і представлю гостей у студії. Це Володимир Литвин, народний депутат, позафракційний, добрий вечір. Алла Шлапак, лідерка партії «Соціальна справедливість». Добрий вечір, пані Алло. Сергій Шахов, народний депутат, група «Воля народу». Правильно? Правильно. Добрий вечір. Тарас Завгородній – це гість, який залишився із першої частини, політичний експерт. Ще раз добрий вечір, пане Тарасе. Віктор Баранський – депутат Одеської обласної ради, опозиційна платформа «За життя». Добрий вечір. І Дмитро Кухарчук – це голова Черкаського відділення Національного корпусу. Добрий вечір, пане Дмитро. Усім добрий вечір. І перше питання, якщо ми говоримо, що нового, я би хотів поставити таке загальне питання. Чи вірите ви в те, що наступна Верховна Рада буде кращою, ніж та, що була до сьогодні? Хто може сказати? Напевно, ні. Напевно, ні. Чому? Тому що, насправді, стара влада дала можливість сьогоднішнім новим, так би мовити, обличчям спекулювати на цьому питанні. І зараз дуже сильно наше населення хоче нових облич у політиці. Населення хоче нових облич у владі. Але, говорячи про нові обличчя, ніхто не говорить про компетентність цих нових облич. Є дуже багато прикладів. Я підтримую політику Володимира Зеленського, я за нього голосував на виборах навіть. Але на сьогоднішній день є дуже багато прикладів того, як по мажоритарним округам він розставляє взагалі абсолютно некомпетентних людей, більше того, людей, які мають відношення до старої влади. Приклад, 194 округ, пані Любов Шпак. Людина, яка йде в команді з люстрованими прокурорами і начальником муніципальної інспекції міста Черкаси, який кришує ларьки в місті Черкаси і з цього заробляє просто гроші. І ця людина, вона є новим обличчям у політиці, але вона є некомпетентною і вона не є тією людиною, на яку можна покладати сподівання. І це лише один невеличкий приклад мажоритарної системи, тих мажоритарщиків, які на сьогоднішній день мають можливість прийти до влади чи не мають, але все одно «Слуга народу» якихось мажоритарщиків все-таки заведе. І тут виникає дуже багато запитань, чи буде ця влада новою. Більше того, можна сказати, що попередні бордові парахоботи дали можливість сьогоднішнім регіоналам білосинім теж спекулювати на ряді різних запитань, включаючи зовнішні відносини і все таке. Вони на сьогоднішній день дають можливість регіоналам просто спекулювати на тому, на чому вони сьогодні спекулюють. І зайдуть регіонали, зайде «Європейська солідарність», це абсолютно старі партії, зайдуть, так би мовити, нові кадри від «Слуги народу», і буде незрозуміло що. І в мене чомусь є впевненість, що ця нова Верховна Рада, вона недовго проіснує, оскільки компетентності від неї я особисто не дуже багато очікую. Тому я хочу звернутися до людей. Коли ви робите вибір, ви перш за все робіть вибір за компетентних людей. Це можуть бути нові обличчя, але це мають бути компетентні обличчя. Люди, які розбираються, і люди, які розуміють, навіщо вони до Верховної Ради все-таки йдуть. Сьогодні треба говорити про те, що хочуть насправді виборці, що хоче Україна. І дуже правильно сформульоване питання, що буде нового. Ви не сказали нові обличчя, тому що нові обличчя – це не завжди те, що хоче виборець. Виборець хоче нових змістів. І кожен з нас є виборцем в Україні. Ми хочемо нових змістів, ми хочемо професійності. І чи сьогодні є такі люди під час передвиборчої кампанії? Так є. Такі умови створені на мажоритарних округах, де дійсно треба говорити про якість людей, в тому числі серед політичних партій. Та політична партія, яку представляю я, «Соціальна справедливість», сьогодні дійсно відрізняється змістами і не лише обличчями, тому що це важливо, це професіоналізм. І важливо, дуже важливий елемент, я просто візьму зараз в руки один папірець і одну схему, для того, щоб всі виборці зрозуміли, що відбувається, які відбуваються спекуляції. Попередня Верховна Рада створила антикорупційні органи. Попередня восьмого скликання. Попередня, Національне агентство протидії корупції. Фінансовий звіт політичних партій 2018 року, які сьогодні борються за парламентські мандати. І що ми побачимо? Ми побачимо, що серед тих партій, які нібито за соціологією є лідерами, взагалі жодної копійки не вклали в свою політичну партію. Це проекти, це не партії. І сьогодні говорити про партійні списки треба про ті партії, які мають і розвивалися, і якраз на цьому сайті є можливість побачити. Ось, наприклад, «Соціальна справедливість» і «Слуга народу». Ми дуже схожі виявилися за
фінансовими результатами 2018 року. На перший погляд, за сумою, але за якістю ми різні. Тому що, наприклад, соціальна справедливість – це 126 осіб, а «Слуги народу» лише 6 чоловік за минулий рік внесли кошти на рахунок. Скільки це складало? Кожна особа, я закінчу, тому що 73 тисячі гривень, 73 тисячі гривень. Сьогодні нас дивляться виборці, які живуть на 1300 пенсій, на 4200 зарплати. Звідки 73 тисячі гривень, щоб внести на розвиток партії? Соціальна справедливість, 4200. Тому що дійсно політична партія «Соціальна справедливість» сьогодні об'єднала людей, які живуть в Україні, які працюють в Україні і заробляють в Україні. І я закликаю виборців саме зосередитись на якості і перевіряти професіоналізм, в тому числі через ті органи, які створені попередньою Верховною Радою. Дякую. Пане Тарасе, а як ви оцінюєте шанси соціальної справедливості на цих виборах? Ні, ну з таким активним лідером, звичайно, що шанси зростають. Ми всі такі, не лише я. І не тільки, да, не тільки, якщо там всі такі, то звичайно, що великі шанси. А що стосується гонитви за новими обличчями, ну знаєте, якщо такими темпами прийде, то наступну Верховну Раду вже треба буде добирати в дитячому садку, тому що вже невідомо, скільки нових облич може бути. А в дійсності ця гонитва, я вважаю, вона сама по собі неприродня, і вона призводить до тупіку. Тому а звідки це взялося? Взагалі, що значить нові обличчя? Ні, це дивіться, це давня, у нас є ж такі грантажерські структури, які рвуться до влади. Там, да? Вони завжди от качають цю тему. Давайте нові обличчя. Тобто вони хочуть сказати, що вони найчесніші, а всі навколо погані. Ну, то, там, то, тобто ви вже там були, да, а тепер да, давайте да, нових тепер, да, від політики питання цинізму до політики популізму. Да, ось тільки, як тільки можна вони зайшли, багато з них зайшли в цей парламент, тільки вони вже потрапили в власну пастку. Вони вже старі обличчя там, да, і не можуть переобратися в цей але парламент. Але ж давайте бути відвертими, старі обличчя закінчу, дають їм можливість маніпулювати на цьому. Дайте я закінчу, так. Да. А питання в тому, що компетентність все рівно виробляється досвідом, так? Коли ви берете в списки людей, які не мають ніякої біографії, їм там десь 30-35 років, мені питання, а чим вони взагалі займалися все це життя? Тобто, де-факто, ми зараз будемо бачити в списках відвертих аферистів, не роб, які нічим в своєму житті не займалися. І тут, виявляється, вони вже спроможні на те, щоб обрали їх до Верховної Ради. Звичайно, я розумію, що у них немає негативу. Ну, який може бути негатив, наприклад, у Тамади Ужгорода в списку «Слуги народу»? Мабуть, він гарна людина. Питання в тому, що він буде робити, коли прийде в Верховну Раду, і наскільки він буде розуміти. Тобто, у нас є високі ризики погіршення якості взагалі управління, бо ми будемо набирати поверхових людей, які живуть селфі, вони живуть якимось гарним життям, які в дійсності в реальному житті нічого час не робить. Ми будемо втрачати так, час для час людей. А я хочу зараз запитати от пана Володимира. Будь ласка, от скажіть, ви представник старшого покоління української політики, майже патріарх. Вибачайте, це не комплімент і не ображайтеся. Констатація. Так, це констатація факту. І як ви дивитеся? От навіть мені, у моєму віці, знайомо, у моїй професії, оце ставлення, знаєте, до нових оцих людей, котрі приходять, мальчики, дівчатки, і багато з них просто ніхто нічого не вміє, амбіцій купа, але компетенцій, на жаль. Як ви ставитеся до нових облич у політиці? Ну, в принципі, позитивно. За однієї умови, що буде розуміння того, чим живе суспільство, бо можуть бути розумні люди, знають багато мов, закінчили зарубіжні вузи, але вони не відчувають України. Чим живуть люди? Я періодично так вмикаю телевізор, дивлюся ці дебати, які відбуваються у нас практично на всіх телеканалах, і мене вражає лише одне. Можна це висловити словами класика, який зараз заборонений. Вузьке коло революціонерів, страшенно далекі вони від народу. Людей вражає, що немає абсолютно розуміння проблем. І коли ми говоримо, якою буде нова Верховна Рада, очевидно, треба ставити в тій площині, чиє бачення того, чим живе країна, які першорядні проблеми є, і чи можна ці проблеми буде розв'язати. Ну, скажімо, сьогодні, якщо брати сільську місцевість, а там живуть люди, там осердя нашого життя, люди потрапили в ізоляцію і живуть в абсолютному полоні. Сільських доріг немає, транспортного сполучення немає, добратися до лікарні, до районного центру абсолютно неможливо. І люди волають, що бодай один раз на тиждень заходив автобус в той чи інший населений пункт.
Зараз ніхто вже не говорить про таку наступну проблему, як проблема роботи. Масове безробіття, але пенсію піднімають лише тим, у кого 30 років стажу жінки і 35 років чоловіки. А де жінкам, коли розпалися сільськогосподарські підприємства, напрацювати цей необхідний страховий стаж? Далі, мізерна заробітна плата, не дивлячись на те, що вся економіка сьогодні в приватних руках. А в Верховній Раді пропонується законопроект, щоб частка собівартості, частка заробітної плати в собівартості продукції складала не менше 25%, а не 5%, як сьогодні. Не хочуть цей закон приймати. Ми вирішили наступну проблему – проблему пенсій. Окрема і особлива тема, яка сьогодні аж кричить – це проблема охорони здоров'я. В сільській місцевості масово закриваються ФАПи. Те, що зробив Порошенко, Гройсман і же з ними Супрун, це злочин проти людей, це просто геноцидна політика, оскільки люди не мають елементарної медичної допомоги. І нарешті проблема, про яку всі говорять, але немає розуміння спільної позиції, яка ж об'єднала суспільство, а як зупинити війну і забезпечити мир в Україні. І цих проблем безліч, а коли я спостерігаю, про що говорять політики, вони абсолютно не опускаються до цих проблем. Ну, вони про високі. Країна в смартфоні і так далі. Країна нам потрібно повернути розмову і діалог до того, які є проблеми і чи зможуть ті люди, які прийдуть до Верховної Ради, а вона, по ідеї, має задавати тон в суспільному, економічному і політичному житті України, чи будуть вони спроможні розв'язати ці проблеми. Я скажу свій прогноз, колеги вже говорили. Я думаю, що ця Верховна Рада, яка справедливо вщент розкритикована, то новий парламент буде на порядок гірший, ніж оця недолуга Верховна Рада, яку Парубій остаточно вбив. Пане Сергію, ви згодні з паном Володимиром? Я повністю согласен з Володимиром Литвином по поводу того, що парламентаризму в країні нет. Довірення парламенту также нет. Его просто уничтожили. Вчера 17 раз Парубий ставил на голосование закон об открытых списках. Это нарушение регламента. Я работаю в регламентном комитете и говорю, что это полностью преступление со стороны спикера в отношении украинского народа, который всю эту весь этот парламент выбирал. Да? И я один из 117 человек, кто поставил подпись на увольнение Парубия. Правильно говорит Алла Шлапак за то, что социальной справедливости вообще нет на местах. Сегодня реально я еду в округ, ямы как могилы, дорог нет, у меня аграрный округ, воды в поселках нет, перекрыты все дороги. Сегодня стену вот эту строят, через которую может шалыный кролик перескочить, либо курка. Ее нет, не существует. Миллиарды гривен туда вложили, а стены нет. И мне говорят, где справедливость, которую все так ждут? Еду буквально в Станично-Луганский район, где идет война, где 14 тысяч людей стоит на переходе. И меня люди спрашивают, Владимир Зеленский прилетел, хорошо, но его повезли в воскресенье на этот переход. Открыли 20 окошек, 5 человек стоит, типа на переходе. А почему не в понедельник приехать, во вторник, в среду, когда 14 тысяч людей умирают на солнце, по 40 людей хоронят в день, это убийство. Прямо на этом переходе уже 5 лет происходит. Я взываю, я говорил со Стефанчуком. Вы зараз выкладаете факт? Факт, конечно. 40 людей? Конечно. Каждый день убивают 14 тысяч этих людей. Если вчера было бабушке 80 лет, а сегодня ей уже 85. Поствоенный синдром, 50 лет она отшарашила, извините, на производстве. То ли корову доила, то ли она в шахту воздух закачивала, как моя мама, царство небесное. И что происходит? Сегодня эти люди стоят в очередях хоть в одну сторону, едут лечить онкологию в Луганск из большой мирной Украины. И оттуда едут сюда получать пенсию. Даже стоят очередя. Это антисоциальное сегодня отношение к народу украинскому. Дальше. Под Шахово открывают сегодня власти имущие. Открывают трехизбинку. Слава Богу, что и открыли. И станицу, куда я приезжаю, Благовещенку. 4 километра до перехода, который пешком можно перейти до больницы дойти. По сути, в Россию, да? А им надо 70 километров ехать, объезжать в счастье. То же самое, приезжаю в Миловской район,
Закрытый переход. 40 метров всего лишь на всего моста. Чертково, меловое. Люди на кладбище не могут попасть. Найстрашнейшее – это відсутність відповідальності. Да. Сильнее живет россияне, но украинка – дружбы сьогодні... народов. Аллочка, дружбы народов, получается, улица с правой стороны Россия, с другой стороны Украина. В семьях распад. Бабушка не может прийти посмотреть на внуков. Я обращаюсь к Гройсману. Я обращался к Зеленскому. Откройте переход. Бабушка несет килограмм сыра. Нет, она контрабандистка. Но когда ночью через Счастинский мост идут фуры с контрабандой леса, идет наркотрафик. В 10 раз увеличился наркотрафик в Луганской области. Я это факт говорю. Владимир Литвин не даст мне соврать, потому что я с трибуны постоянно говорю, кровавая банда. В городе Северодонецке я 2,5 года, как зашел на выборах, первое мое выступление было по кровавой банде в городе Северодонецке. И первый мой проект решения был разогнать эту кровавую банду. 700 миллионов они украли. Хоть кого-то наказали. Депутата, который был в Северодонецке, не было ни одного дня. Сегодня мне Юрий Фурман из Северодонецка постоянно звонит и говорит, такой беспредел, 72 уголовное дело открыли, и никто ничего не расследует. Сегодня шахтеры сидят в шахте. Где социальная справедливость? Шахтеры сидят в шахте. Вельможный звонит. Сергей Владимирович, щелочная вода идет в Северский Донецк. Активная вода. Разъедает тело человека. 18 детей отравилось в рубежном. В реанимацию попали. От чего они отравились? И так на каждом шагу. Мы добро разумеем. Вы разумеетесь на проблемах ваших. Ровно секундочку. Ремарочку по поводу коллеги. Да? Что касаемо слуги народа или тех людей, которых выдвинули по мажоритарным округам. Мистер Сорока или Сорокин по Лисичанску, голова фармации Луганской, представьте себе, да, который сегодня грабит каждый день, его выдвигают по Лисичанску, где депрессивная зона. И он назначался именно Порошенко. Насправді, сьогодні питання відповідальності, воно актуальне в усіх сферах. Почнемо, наприклад, з прем'єр-міністра. Сьогодні всі нас дивляться, ті люди, які чують про газ, які чують, що хтось обіцяє в 4 рази знизити, хтось 5. І, вибачте, діти, які склали ЗНО, вони не мають права на помилку, а прем'єр-міністр і міністр юстиції, видається, мають право на помилку. Півроку назад підняти тарифи на газ, а через півроку сказати, ви знаєте, ми передумали. Ваша політична сила, якого прем'єр-міністра підтримала? Кого сам? Професійну людину, це має бути, в першу чергу, це має бути від коаліції. І в Верховній Раді має з'явитись поняття опозиції, в Верховній Раді має з'явитись поняття більшості, має з'явитися дієве законодавство, яке забезпечує існування коаліції, і серед цих людей має обиратись прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр має звітувати не лише перед Верховною Радою, і в тому числі перед нею, але й перед українським народом. І те, що стосується міністрів, їхня теж робота має бути прозорою і підзвітною, а не так, як сьогодні, коли ВО «Супрон», вибачте, протирічить всьому законодавству, займає посаду міністра охорони здоров'я і реалізує реально медичний геноцид в Україні. Ради. Так само, як тарифний геноцид, який влаштували після прийняття закону про реформу ЖКХ, де людей просто поставили на межу виживання. І сьогодні ці завдання треба вирішувати як в парламенті, так і в уряді. Потрібно, спору немає. Прошу. Знаєте, попередні спікери дуже гарні речі говорили, це те, що не стосується але дали це те, що стосується нинішніх народних депутатів. Да, ми можемо критикувати нові обличчя, я і сам їх критикую в сфері їх некомпетентності. Але давайте задамо питання, що робили старі обличчя в попередньому парламенті. І навіщо тоді в такому випадку старі обличчя дали шанс маніпулювати і спекулювати на цьому питанні? Адже правильно прозвучало про грантоїдів, які намагаються да, на всьому нажитися і на всьому заробити. Але ж, да, ви дуже гарно розумієтесь на специфіці, ви дуже гарно розумієтесь на проблемах людей, хоча я впевнений, що таке бідність ви точно не знаєте. Але ви ж дали самі цим людям можливість тепер говорити про нові обличчя. Ви дали цим людям можливість спекулювати на цих питаннях. Тому новий парламент... Ні про кому говорити, і що говорити? Кому і спекулювати? Наскільки я правильно... Ви народний депутат. Я правильно розумію. Ви звучите для начала президента. Я зайшов на довибори. Я розумію. 2,5 года назад, в 2016 году, коли вже Кабмін був создан, коли вже преступників назначили на должностя, і перше моє було виступлення вимісти всіх цих карманных олигархических министров на Салика, Реву, Супрун, которая сегодня придумала непонятно что и непонятно как. Может быть и сама реформа, может быть нормальная, как говорят. Но в данный момент просто-напросто она идет неправильно. Постройте сначала ФАПы, постройте, сдайте дороги, дайте компьютеры. У меня 2 детей заболели корью, они живут в этой стране, они учатся в этой стране, они лечатся в этой стране. И когда я заехал в государственную больницу, у меня волосы дыбом встали, понимаете, без камер, без автоматчиков, как ездят некоторые. Павло Сергеевич, нас дивляться люди, которые точно розуміють, що це державна лікарня і поліклініка. Верховна Рада – це законодавчий орган чи орган колективної безвідповідальності?
зараз говорите, що це орган колективної безвідповідальності. Чекайте, всі винні, ви не винні. Це теж я вважаю, що кожен там, депутат, кожен депутат винен в тому порядку, ваще, який є сьогодні. А на сьогоднішній день ви просто за 28 років Україну знищили. України сьогодні немає на геополітичній карті світу. Ви посмотрите на мене, скільки мені років. Ви о чому говорите? Популізм свого, пожалуйста, уберіть і говорите правду. Я говорю, Україна правда. Є на геополітичній карті світу. Мені 44 роки, уважаємо. Україна є на геополітичній карті світу. Мені 44 роки, уважаємо. Понимаєте? Якщо ви дивилися по ситуації, давайте почитайте. Ми сьогодні народні депутати. Давайте продемонструємо те, що ми є. Приїжджайте в Луганську область. Я вас приглашаю. Я вас приглашаю. Я був і у Донецькій області, коли приймав участь у бойових діях проти Росії. Дуже хорошо. Все, все. Дякую вам. Дякую. Це було змістовно і це було емоційно. Дякую обидвом. Будь ласка, скажіть мені таку річ. От ви нове обличчя, так, пан Віктор? Ви як дивитеся на майбутню Верховну Раду? З оптимізмом? Стримано? Ну, во-первых, ви знаєте, мені кажется, що трудно буде избрать Верховну Раду, которая була б хуже, чем та, которая є сейчас. Потому что, ну, которая сейчас уже заканчивает свою каденцию. Потому что вот уходящая уже Верховна Рада, она зашла... Она избралась на уровне колоссального доверия, колоссальных надежд. А сейчас она уходит с уровнем доверия порядка 4%. И уже на протяжении 2 лет подавляющее большинство граждан Украины поддерживает досрочные выборы. И, кстати, наша политическая сила тоже уже на протяжении 2 лет, оппозиционная платформа «За жизнь», выступает за досрочные выборы. Уходящая Верховная Рада прославилась законодательным спамом, когда было зарегистрировано порядка 13 тысяч законопроектов, из которых 50% не прошли юридическую экспертизу. Целым рядом провальных реформ. Это и пенсионная реформа, и медицинская реформа, и блокада Донбасса. Ну, очень много вопросов, которые, я считаю, провальны для нашей страны. Поэтому я смотрю на новую Верховную Раду с позитивом, с надеждой. Как минимум потому, что наша политическая сила, оппозиционная платформа «За жизнь», по всем последним социологическим опросам занимает второе место в рейтинге электоральных симпатий. У нас команда профессионалов, у нас команда специалистов. Причем у нас есть как и новые обличия. Ну, я себя, наверное, причисляю к новым лицам. Да, да? Не, наверное, а новое лицо. Да, я себя причисляю к новым лицам. И у нас есть команда опытных людей с богатейшим опытом руководства крупными промышленными предприятиями на передовых государственных должностях. И, кстати, во времена их руководства, когда они занимали эти посты, у нас уровень и зарплат, и пенсионного обеспечения, и социального был на порядок лучше, чем он есть сейчас. Поэтому я убежден, что новая Верховная Рада будет на порядок лучше, чем тот, который есть сейчас. И мы в этом примем активную участие, наша политическая сила. А вот такое питание. Вы можете сказать, у вас есть свой погляд на такую речь? Кто из сучасних, ну, из чинных, тобто, вибачайте, министров мог бы сберегти посады в новом уровне? Вы знаете, мне кажется, что... Действующий состав кабинета министров, он не выдерживает никакой критики. И однозначно всему составу кабинета министров однозначно должна быть указана дорога на выход. И это мнение превалирует, это мнение большинства украинцев. И я думаю, что новая Верховная Рада, которая будет принимать участие в формировании нового кабинета министров, должна к этому мнению прислушаться, потому что это будет воля народа. И обновить полностью состав кабинета министров. Мені здається, коли ми говоримо там про проблеми, там видаємо оцінки, треба спочатку познайомити, хто що робив, і проаналізувати, а потім просто, аби поговорити, це вже зараз не проходить. Треба проаналізувати, що було, коли можливість була утримувати ситуацію в країні. Ми її отримали, в тому числі, у 2004 році, якби не голова Верховної Ради Володимир Литвин, ми мали б в країні те, що ми отримали в 2013 році. А коли по партійним спискам, а партій в нас практично немає, а є тільки утворення, не на чолі стоїть яких олігарх, або люди, які профінансовують ту чи іншу політичну структуру під назвою партії, а вони приходять у Верховну Раду і домінують, і жодного разу не опускалися на рівня селища, далі обласного центру не їздили, то на моє глибоке переконання, треба, щоб оцінка була адресна, а перед тим, хто дає оцінки, щоб він сказав, що він сам в житті зробив, бо інакше тоді втрачає людина гарну можливість помовчати. І нарешті, коли ми говоримо про прем'єр-міністра, хто може бути,
Зараз я дивлюся оці оцінки, які йдуть у вигляді соціології, хто був кращим і хто буде ще кращим. На моє глибоке переконання, це абсолютно неправильний підхід. Треба, щоб спочатку було чітке розуміння, що в країні відбувається. Це перше. Друге, чому це відбувається в країні. І найголовніше, які є першорядні завдання, невідкладні, для того, щоб стабілізувати ситуацію, і стратегічні. І під виконання цих завдань найняти менеджера в особі прем'єр-міністра України, який би не займався політикою. У нас, як тільки прем'єр-міністр стає, через 2 місяці він вже думає, чому б йому не бути президентом. Це нормальне, нормальне бажання, нормальне прагнення, але він повинен на роботі практичною діяльністю довести. І не може бути того, що ми бачимо під назвою коаліційного уряду. Коли кожна фракція делегує свого представника, він носить звіти у фракцію, і прем'єр-міністр не має абсолютно команди. Це мають бути люди, які працюють Володимир не Михайлович, на політичні партії, а в інтересах держави. Насправді, людям, насправді, всі, що відбувається в Україні, якщо тут не всі знають, то в екранах телевізора всі знають. Якщо ми вийдемо на вулицю, то ми знаємо, що там відбувається безробіття, там відбувається соціальний геноцид. Ми всі знаємо, там відбувається, всіх є родини, всі вулиці. Я про що кажу? Тобто вивчати, що відбувається, сьогодні не треба. Сьогодні настав час реальних змін. Те, що стосується прем'єр-міністра і уряду міністрів, вони мають піти у відставку, тому що це політична відповідальність. А от те, що стосується технологічних команд, я маю на увазі, які працюють в міністерствах, ось там має бути спадковість. Там мають бути професіонали, а не ті, хто приходять, займаються корупцією і за 2-3 роки, поки є прем'єр-міністр або міністр, багатіють і їдуть з цієї країни. Я правильно розумію, міністрів у відставку, команди залишаємо? Не команди міністрів, я кажу про технологічний персонал, який забезпечує безперервність роботи міністерств. Не може бути такого, коли міністр і прем'єр-міністр, вибачте, грають в ту гру, в яку почали грати долями наших моряків на скандалі з Росією. Тиждень назад пан Клімкін вступив в дискусію з паном президентом. Це недопустимо, тому що уряд і президент мають бути одним цілим. Якщо вони не вміють домовитися, вони мають піти самі, власне, рішення прийняти і сказати, ми йдемо у відставку, ми не погоджуємося з політикою президента. А це точно було не вміння домовлятися Клімкіна? Може, це було не вміння домовлятися Зеленського? Та чого Зеленський чому, чому Зеленський мав домовлятися з міністром? Є дві сторони. Почуйте. Чого він сам казав, що ні, десь насправді є одна сторона. Люди, які сидять під арештом у Путіна, це яких треба повернути в Україну. І мир, якого чекають сьогодні як на Сході, так і на Заході, як на Півдні, так і на Півночі. Ось це завдання, яке має вирішувати президент. Ні одного міністра нельзя випускати з країни. Нельзя випускати з країни. Була би Оля Шахова, извините, в третьому лісі, так... Реально треба вводити вищу міру наказання за те, що натворили в країні. Для всього класу. Знаєте, як дитинство? На Салік, міністра на Салік, Роттердам плюс, Роттердам мінус, або Дюссельдорф плюс, він не показується в парламенті, тому що постійно Шахов спрашує, я син шахтерів і спрашую, чому шахтери до сих пор сидять під землею, не получають зарплату, а їх жони з дітьми ходять сьогодні в амбарну книгу, записують в долги. Далі, чому сьогодні шахтер на день шахтера 5-й рік підряд не може нормально відмітити День шахтера. Пане Сергію, ми добре вас розуміли. Ви знаєте життя шахтарів, і ви вважаєте, тільки, що... А мене спрашують, чому Шахов бореться за шахтерів? Об'ясню. Да, тому що, коли шахтер працює, енергетика вся залежить від вугля. Сьогодні вугіль везуть откуда? Із Африки, із Америки. Чому сьогодні в колхозі молоко по 4 рубля? Чому сьогодні м'ясо із Бразилії везуть? Чому сьогодні із Єгипта везуть картошку? Чому сьогодні із Ізраїля везуть помідори, огурці? Коли-то в юності я працював на борщових наборах в Гренаді, був піонером, був октябрьонком, був щасливим чоловіком. Це декомунізація. Неважно, комунізм зараз не вернеш. Я говорю о том, що сьогодні, чому тоді була ціна на газ 2 копійки, на воду була копійка, ми пили її з-під крана, чому електроенергія тоді стоїла 2 копійки. Але ми точно знаємо, що тоді було... Послухайте, і тоді диктатура була, все в порядку. Тоді могли шльопнути прямо на Майдані, без суда і слідства. І тоді б і зараз ніхто б не грабив і не воровав. Пане Сергію, ми зрозуміли вашу позицію, я вам дякую. Пане Тарас, пане Дмитре, знаєте, в чому головна проблема? В тому, що да, мінялися Верховні Ради, уряди йшли відставки, президенти йшли відставки. Хто за це поніс якусь відповідальність? Жодної відповідальності, в принципі, не було. Ні на якому етапі. Жоден президент, жоден голова Верховної Ради, жоден прем'єр-міністр, жоден міністр. Питання, вони залишають після себе, вони залишають після себе руїни і розруху. З кожною новою каденцією все більше руїн Раді, якраз, і все більше розрухи. Мажоритарні округи, які скуповують. І таким, як ви, не дають числі можливість виграти округи. От розумієте? Ось за ці гроші вони ховаються. Що не може бути, звучати теза,
політична відповідальність. Що таке політична відповідальність? Кримінальна відповідальність в опозицію має бути встановлена. Спочатку мали відповісти, кримінальна відповідальність. Кримінально відповісти за те, що розграбували країну. Мені важко уявити, і ніхто з нас не уявить, не може уявити, що під час Другої світової війни лідери країн антигітлерівської коаліції крали на своїй армії. Правильно? Не можна уявити. Пане Литві, це мародер. Я зрозумів, пане Сергію. В нас немає секунди, в нас вже хвилина взагалі. Я би хотів пана Тараса попросити резюмувати все те, що говорилося. Як ви тепер, після нашої розмови, бачите майбутню Верховну Раду? Ну, не змінилася думка. Питання в тому, що нічого так не стимулює роботу, гарну роботу міністрів і всіх інших, як гарна робота правоохоронних органів. Там, да, якщо вони будуть погано працювати, то і вони будуть краще. Якщо добре, то це, знаєте, взаємозалежні речі. Це раз. А з іншого боку, люди теж повинні розуміти, якщо тобі політик все ж таки не виконав свою обіцянку, ти не повинен за нього більше ніколи голосувати. І я вас переконую, що наступна Верховна Рада буде зовсім іншою, коли ви не будете голосувати за тих, кого хто вам обіцяв і не виконав обіцянку. Це є і політична відповідальність еліти, і народу. Пане Тарасе, я вам дякую за резюме. Я дякую всім. Часу, на жаль, вже немає. Наступним разом. Я хочу сказати, що всім гостям вже подякували, глядачам теж дякуємо. Це було «Подробиці вибору», спеціальна програма. Запам'ятайте, ми інформуємо вас, але вибір, зрештою, кожен із нас робить самостійно. Побачимося за тиждень. На все добре.